Шановні вступники, доброго дня, батьки, гості. Я хочу всіх привітати на нашій онлайн-зустрічі, яка присвячена особливостям вступу у 2022 році, і надати слово ректору Одеського національного медичного університету, академіку Національної академії медичних наук Запорожану Валерію Миколаївичу. Дорогі друзі, шановні колеги, я вітаю вас з прийняттям найсерйозніше рішення в вашому житті, з тим, що ви прийняли рішення бути лікарями. Ми раді вас вітати в стінах нашого університету, який ми дуже любимо, шануємо і сподіваємось, що ви скоро будете в нашому університеті як друзі, як колеги, як студенти нашого університету. Що ми з часом передамо вам наші білі халати. Сьогодні ви побачите багато цікавого про наш університет. І сподіваюся, що це буде допоможе вам прийняти останнє рішення, що ми з вами зустрічаємося 1 вересня. Дякую, гарного вам сьогодні дня. Дякую, Валерій Миколаївич. Шановні друзі, я хочу надати привітальне слово нашому випускнику, першому заступнику голови Одеської обласної державної адміністрації Волошенкову Борис Олексійович. Добрий день, абітурієнти 22-го року. До вас звертається абітурієнт з далеких 70-х років. Колись там було за щастя стати студентами цього медичного інституту, який зараз називається Одеський національний медичний університет. І ми раділи тому, що попереду перед нами широка ступова дорога нашої долі лікарів, які закінчили Одеський медичний інститут. В подальшому наша по-різному склалася доля. Мені прийшлося на рубежі Радянського Союзу і Незалежної України закінчити свою кар'єру військовій службі підполковником медичної служби. І за цей час, який я проходив в Збройних силах, я завжди керувався тими настановами, які ми давали вчителі, з яких я брав приклад під час навчання в Одеському медичному інституті імені Миколи Івановича Пирогова. За ці останні 30 років ситуація кардинально змінилася. Прийшли нові технології, з'явилися нові можливості на кафедрах медичного інституту, який став Національним медичним університетом. Повернулася знову клініка, яка колись була започаткована ще на початку нашого інституту в 1900 році, і завдяки ініціативі енергії ректора академіка Валерія Миколаївича Запорожана в Одесі знову з'явилася перша клініка Одеського медичного університету, на кафедрах якої зараз розробляються новітні технології, деякі з них не мають аналогів навіть в Україні. Здається, що ці можливості, які зараз є у студентів медичного університету, вони дають змогу також піднятися на достатній рівень в умовах великої конкуренції, яка існує зараз серед всіх студентів, які закінчують медичні інститути. І я можу порівняти, що випускники нашого медичного університету, а я зараз останній час, будучи першим заступником голови обласної державної адміністрації, являючись куратором медицини, часто буваю в різних відрядженнях по всій Україні. І з великою радістю зустрічаю наших випускників, які в багатьох випадках являються керівниками лікувальних закладів. І можу сказати, що знання, які вони отримали у рівні професійної підготовки, дають їм змогу бути серед лідерів. Тому бажаю кожному із вас, хто обирає долю майбутнього лікаря, також успішно закінчити наш медичний університет, щоб в подальшому через багато-багато років сказати і звернути свій шлях, і бути вдячні своїй долі за те, що вона дала нам можливість бути студентом медичного університету. З повагою, Волошенков Борис. Дякуємо, Борис Олексійовичу. Хочу надати слово доценту кафедри суспільних наук Уваровій Лені, яка розповість нам про декілька слів про історію нашого університету. Дякую. Шановні колеги, шановні наші майбутні студенти, ми сподіваємося вже нарешті вас побачити наступного навчального року, а зараз я б хотіла познайомити в доповіді з історією нашого університету і з діяльністю його видатних вчених. І назвали ми нашу доповідь «На плечах гігантів».
У 1900 році в Одесі відбулася дуже важлива подія, значна, яка залишила помітний слід. Це було засновано медичний факультет Новоросійського університету. І на багато років ця подія визначила подальший поступ медичної науки в Одесі і на території України. А ось перед вами і фото перших студентів. Це фото 1926 року, це вже дорослі вчені. Серед них, до речі, відомі вчені такі, як Олександр Гешелін, вчений отоларинголог, і Олександр Олександрович Богомолець, основоположник Української школи патофізіології. І ми сподіваємося, що в майбутньому і ви залишите свій слід в розвитку на медичної науки, а також розпочнете зростання своєї наукової особистісне в стінах нашого університету. Ось так колись шлях від ідеї до міцних стін пройшов і наш університет. Річ у тому, що Одеса була в 19 столітті вже порівняно великим містом. Тут працювало вже 10 лікарень, але медичного навчального закладу вищої освіти не було. І студенти, які хотіли навчатися медицині, вони були змушені їхати до інших міст. І навпаки, лікарів ми запрошували до нашого міста. І ось вже під час трансформації Рішельєвського ліцею вже виникла ідея створити в університеті, який народжувався, медичний факультет. Але брак фінансів, кадрів, території завадив цьому. І нарешті, наприкінці 19 століття, для медичного університету створилися нові умови. Було знайдено площу, вона, до речі, називалася Безіменна, там не було багато будівель, були незначні склади зерна, тому що Одеса славилася зерновою торгівлею. І ось місто віддало цю площу під будівництво майбутнього медичного містечка. Ви бачите сьогодні, як він красується на мапі нашого міста. Були розібрані старі будівлі і розпочалося масштабне будівництво. Нові корпуси було доручено будувати відомому архітектору Одеси Миколі Толвінському. Саме він збудував найвідоміші дві будівлі нашого університету – це анатомічний корпус і головний. Найбільш видатним будинком в цьому комплексі став анатомічний корпус, що виходить фасадом сьогодні на Валіховський провулок. Він вміщує велику лекційну аудиторію, аудиторію анатомічного театру, єдину в місті. І в цьому корпусі зараз ми вивчаємо будову людського тіла. А ще тут знаходиться відразу декілька музеїв. Ядром медичного містечка став головний корпус університету. Будівля, яка вражає сьогодні і зсередині, і ззовні. Мармурові сходи, величні колони, вони чимось нагадують грецький храм, який ми можемо порівняти як храм науки. Тут зараз знаходяться теоретичні кафедри. Практичну частину свого навчання студенти проходять у клініках, які знаходяться навкруги нашого головного корпусу. І ось нарешті 1 вересня 1900 року було відкрито університет. Він відкрився лекцією фізика Шведова, який був на той час ректором університету. Факультет наш мав блискучі перспективи, в ньому працювали видатні вчені. Він був оснащений на момент рубежу 19-20 століття, оснащений за останнім словом техніки і науки того часу, тогочасної Європи. В ньому поступово формувалися наукові школи, на які спираються вчені і сьогодні. І ще в дореволюційні часи зароджується всесвітньо відома школа патологів, засновником якої був Підвисоцький. Його найближчими помічниками і учнями виступили відомі вчені Богомолець і Заболотний. Одночасно формується школа відомого патолога Вороніна. До речі, він потім отримав премію імені Богомольця, свого учня, який навчався у Вороніна. Але, на жаль, такий славетний поступ медичного факультету був перерваний війнами, революціями початку ХХ століття. І вже в 1920 році медичний факультет було реформовано і виокремлено в самостійний навчальний заклад. Почалася нова історія медичного факультету в рамках Одеського медичного інституту. Протягом ХХ століття, протягом часів незалежності Одеський медичний інститут, потім університет,
постійно підвищує свій рівень і статус. Сьогодні наш університет є членом Міжнародної європейської асоціації університетів. Переживав він і непрості часи, за роки Другої світової війни, коли загинули, на жаль, багато і викладачів, і студентів. Неодноразово потім змінювалася назва, статус. І сьогодні наша головна мета – це знов вивести медичну школу на європейський, на світовий рівень. До цього дуже багато зусиль докладає наш університет. Сьогодні ми адаптуємося до нових умов в світі і підносимо медичну школу Одеси на лідіруючі позиції. У нас сьогодні 6 факультетів, 59 кафедр, навчається більш ніж 8 тисяч студентів, в тому числі іноземні. Ми маємо сучасну матеріально-технічну базу, наукові лабораторії, університетські клініки, НДІ трансляційної медицини. Всі умови для зростання майбутніх науковців, які спираються на імена, на діяльність видатних вчених. Викладання сьогодні проводить наш професорсько-викладацький колектив, який також керується прикладами кращих представників медичної науки, які пов'язані в тому числі і з Одесою. Серед них терапевти Стражеско і Ясиновський, офтальмологи Філатов і Галавін, епідеміологи Громашевський, Стефанський, анатом Лисюнков, педіатр Резнік і багато-багато інших вчених. Вони зробили значний внесок у світову медицину. Гуляючи аудиторіями нашого університету, я помітила дуже цікаву картину. На ній сучасні викладачі і студенти спілкуються, осягаючи медичну науку. І вона мені здалася дуже схожою на фреску Рафаеля Санті в Ватикані «Афінська школа». Для мене стало це таким символом єдності поколінь. І сьогодні університет, спираючись на досягнення видатних вчених, які працювали в Одесі, працювали в стінах нашого університету, ми впевнено крокуємо вперед. І нехай символом цієї єдності стануть наші міцні стіни нашого університету, а зв'язуючою ланкою ви – наші майбутні студенти. Тому ласкаво просимо до ОНМЕДУ. Дякую, чекаємо. Дякую вам. Дорогі друзі, розвиток сучасної освіти і науки на сьогоднішній день неможливий без впровадження інноваційних технологій. Про впровадження інноваційних технологій, використання їх в освітньому процесі, в науково-дослідній роботі розповість нам начальник навчально-виховного комплексу інноваційних технологій Юрій Юрійович Петровський. Библиотека университета.
університету надає можливість отримати найсучаснішу інформацію з проблем всіх сфер охорони здоров'я та надає доступ до найвідоміших наукових баз. Університет має дві власні університетські клініки. При цьому освітній процес відбувається на 43 клінічних базах у місті Одеса, Миколаєві та Херсоні. В університетських клініках функціонує система відеотрансляції з операційних, які використовуються під час заняття зі студентами. Дякую за увагу. Чекаємо на вас в нашому університеті. Дякуємо, Юрію Юрійовичу. Дорогі друзі, а зараз я хочу вам представити тих людей, з якими ви безпосередньо будете спілкуватися на протязі вашого навчання в нашому університеті, які на цей період, ну, якщо можна так сказати, замінять вам маму і тата. А саме я хочу представити проректора з науково-педагогічної роботи, професора Марі Череду Валерію Геннадівну. Хочу представити декана другого медичного факультету, доцента Давидова Дениса Михайловича, декана першого медичного факультету професора Катюжинську Світлану Георгіївну, декана міжнародного факультету доцента Бурячківського Едуарда Станіславовича, декана стоматологічного факультету доцента Вальду Володимира Володимировича. І фармацевтичний факультет сьогодні представляє гарант освітньої програми за спеціальністю 226 «Фармація, промислова фармація», завідувач кафедри організації та економіки фармації професор Унгурян Ляна Михайлівна. Дякуємо вам щиро. І, дорогі друзі, ми сьогодні поспілкувалися з керівництвом нашого університету і вирішили змінити дещо формат нашого спілкування, який був започаткований дуже-дуже давно, і ми його на сьогоднішній день змінюємо. І на нашу думку, на думку керівництва університету, більш красиво і більш детально, більш цікаво розповісти про різні спеціальності, про навчання в нашому університеті, про життя, студентське життя в нашому університеті, на нашу думку, можуть тільки наші студенти, тільки наші найкращі студенти нашого університету. І тому я хочу надати перше слово голові первинної профспілкової організації, студентки медичного факультету Ладижинської Вікторії, одній із кращих студентів медичного факультету. Вікторія, будь ласка. Валерія, вибачте. Нічого, все нормально. Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки. Я Ладижинська Валерія, студентка 4-го курсу 4-ї групи Одеського національного медичного університету. Також за сумісництвом я голова первинної профспілкової організації студентів ОНМЕДУ і член молодіжної ради міста Одеса. Хочу поділитися з вами своїм досвідом і дати підказки, які допоможуть зробити правильний вибір при вступі. Навчаюсь я на медичному факультеті номер 1, також у нас є медичний номер 2, стоматологічний та фармацевтичний факультети. Ще за рік до подачі документів я знала, що оберу саме Одеський національний медичний університет. До цього я відвідала Національний університет імені Богомольця, що знаходиться в Києві на дні відкритих дверей. Але я зрозуміла, що зроблю вибір на користь ОНМЕДУ. Мене дуже сильно вразили симуляційні методи, які використовує наш університет в навчанні студентів. Я впевнена, що університетська клініка нашої Альма-Матер нікого не залишить байдужим. І це не може не радувати, тому що університет йде в ногу з часом. Це свідчить про те, що він модернізований, сучасний і одним із перших в Україні вводить інновації в свій освітній процес. Також хочу додати, що в нашому університеті є онлайн-бібліотека,
що дуже полегшує навчання студентів. Там зібрані всі найкращі матеріали, екземпляри, підручники. І вам не потрібно шукати це все на безлічі сайтів, а це все зібрано для, в одному місці для вас. Будучи на четвертому курсі, я з упевненістю можу сказати, що наші викладачі намагаються по максимуму дати знань студентам. Ніколи не було такого, щоб мене проігнорували чи не відповіли на якесь моє запитання. Навпаки, всі дуже відкриті і зацікавлені в тому, щоб вас навчити. Тому викладацький склад кафедр на дуже високому рівні, і до кожної групи, до кожного студенту є свій підхід, і це не може не радувати. Також хочу додати, що головним вашим наставником протягом всього процесу навчання будуть декани. Повірте, наші декани стоять горою за своїх студентів. Вони завжди допоможуть, підкажуть, зорієнтують, тобто студента в біді не залишить. Також я говорила, що коли себе представляла, я голова первинної профспілкової організації студентів, і у нас є такі організації, як студентське самоврядування та студентське наукове товариство. Це такі площадки, де кожен студент може себе реалізувати, проявити свою активність, тому що у нас студент є, буде і завжди залишався на першому місці. І от велика увага приділена тому, щоб студент зміг себе реалізувати. Тобто, ну, навчання повинно запам'ятатись не лише книжками, але й цікавими студентськими роками. Тому можу сказати, що я жодного разу не пошкодувала, що обрала саме наш Одеський національний медичний університет. І сподіваюся, що зустрінемось з вами вже восени. Дякую за увагу. Дуже дякуємо, Валерію. Я хочу надати слово голові студентського самоврядування, найкращій студентці стоматологічного факультету. Хочу зазначити, що наша голова студентського самоврядування Громаченко Анастасія отримала стипендію президента України як одна з найкращих студентів України. І я думаю, що Анастасія нам розповість про особливості навчання і на стоматологічному факультеті, і студентське життя, розповість нам про студентське життя в нашому університеті. Будь ласка, Анастасія. Дякую. Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки. Мене звати Громаченко Анастасія, я студентка 5-го курсу стоматологічного факультету і займаю посаду голови студентського самоврядування ОНМЕДУ. 5 років тому переді мною постав, напевно, один із найважливіших виборів у житті – це вибір своєї професії та університет. Свій вибір я зупинила саме на Одеському національному медичному університеті. Одеса – це місто зі своєю атмосферою та душею. І ОНМЕДУ – це також місце зі своєю надзвичайною енергетикою. За 5 років університет став для мене другим домом. Чому саме я обрала стоматологічний факультет? Ще з раннього дитинства я мріяла бути стоматологом і йшла до цієї мети. В ОНМЕДУ в навчанні використовуються новітні технології. На парах зі стоматологією завжди присутня практика. Також у нас є симуляційні кабінети, де ми маємо можливість в 3D-зображенні лікувати та препарувати каріозні порожнини. ОНМЕДУ – це не тільки про навчання, це і про студентське життя. У нас є дуже багато заходів, в яких студенти можуть проявити та показати свої здібності та таланти. Це і студентська осінь, студентська весна, що деколи і тому подібні. Одеський національний медичний університет розкриває перед вами багато можливостей. Тут збуваються мрії. І я упевнено можу сказати, що з гордістю несу звання студентки Одеського національного медичного університету. Дякуємо, Анастасія. Я сподіваюся, що майбутні вступники будуть рівнятись на Анастасію. Я вам хочу зазначити, що Анастасія при вступі в наш університет, коли вступала, була призером 4-го етапу Всеукраїнської олімпіади по біології.
і вступала з балами в 199,6. Поки що цей результат не було побито. Тому я хочу, щоб всі вступники рівнялись саме на Анастасії. А зараз я хочу надати слово голові студентського самоврядування фармацевтичного факультету, однієї з кращих студенток фармацевтичного факультету Степаненко Карині, яка, сподіваюсь, розповість про особливості навчання на фармфакультеті, ну і життя студентське. Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки. Я студентка 4-го курсу фармацевтичного факультету Славетного Одеського національного медичного університету і займаю посаду голови самоврядування фармацевтичного факультету. Вже 4 роки, як я стала частиною колективу нашої «Альма-Матер», чому дуже рада. Ще з дитинства я мріяла зв'язати своє життя зі сферою медицини, щоб допомагати людям. А у школі на заняттях хімії зрозуміли, що мені пряма дорога до вивчення впливу хімічних сполук на організм людини. Тому зараз я на фармацевтичному факультеті. У стінах нашого вищого навчального закладу студентський час цікавий і різноманітний, наповнений лекційними, семінарськими заняттями, іспитами та заліками і багатьма іншими цікавими подіями важкого, але найкращого студентського життя. Протягом 4 років навчання тут я зрозуміла, що здобуття вищої освіти, окрім знань, дає студенту розвиток себе як особистості, допомагає сформувати навички, розвити у собі лідерські здібності та дарує багато нових і цікавих та корисних знайомств. І я хочу вам сказати, що якщо ви відчуваєте, що цей шлях і ваш, то ми раді вас бачити, допомогти та підтримати тут. Дякую за увагу, до зустрічі восени. Дякуємо, Карина, дякуємо. Дорогі друзі, дозвольте мені ознайомити вас з особливостями вступної кампанії 2022 року. І хочу зазначити, що проведення вступної кампанії дещо буде відрізнятись від минулого року. В 2022 році Одеський національний медичний університет оголошує набір на перший курс у межах ліцензії, хочу зазначити, відмітити за всіми акредитованими освітніми програмами на наступні спеціальності за галузю знань 22 «Охорона здоров'я». Це спеціальність 222 «Медицина», 221 «Стоматологія», денна форма навчання, та спеціальність 226 «Фармація», промислова фармація, денна та заочна форма навчання. Крім цього, ми оголошуємо набір на підготовку фахівців з числа фахівців з вищої освіти в межах ліцензії на акредитовані освітні програми на другий курс осіб, які здобули, які мають освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра чи фахового молодшого бакалавра. А саме, ми оголошуємо набір на спеціальність 222 «Медицина» на основі, основі освітньо-кваліфікаційного рівня освітньо-кваліфікаційного, це не воно. Дайте, будь ласка, слайд. Я хочу, щоб абітурієнти побачили. Зараз, одну секундочку, щоб краще. Так, останній, так. Да. Давайте ви будете класити мені, бо я... А, ну добре. Так, оголошуємо набір на спеціальності 222 «Медицина» при наявності диплому молодшого спеціаліста або молодшого бакалавра за спеціальністю 223 «Медсестринства». Звертаю вашу увагу, що за новим класифікатором 223 «Медсестринство» входить лікувальна справа, сестринська справа, акушерська справа та медико-профілактична справа. Також на спеціальність 220
221 – стоматологія за наявності диплому молодшого спеціаліста за спеціальністю стоматологія, загальна стоматологія або ортопедична стоматологія. Крім цього, наш університет оголошує набір на другий курс за спеціальністю фармація, промислова фармація, як на денну, так і заочну форму навчання за наявності диплому спеціаліста, як за спеціальністю 223 медсестринства, так і за наявності диплому молодшого спеціаліста за спеціальністю 226 фармація, промислова фармація. Етапи вступної кампанії майже не відрізняються від минулого року. Хочу зазначити, що початок прийому заяв та й документів розпочинається у всіх вузах України на ОКР «Бакалавр» і «Магістр» з 14 липня і закінчується прийом заяв та документів від осіб, які вступають за сертифікатами ЗНО о 18 годині 22 липня. Для осіб, які вступають на другий курс на базі молодшого спеціаліста, початок прийому заяв розпочинається з 14 липня і закінчується о 18 годині 22 липня. Відповідно, іспити будуть проводитися в строки з 23 по 30 липня для цієї категорії осіб. Наступний крок – це список рекомендованих до зарахування на місця державного замовлення. Це на спеціальність медицина та на спеціальність стоматологія. Цей список буде оприлюднений не пізніше 27 липня. І починається відлік часу до 18 години 4 серпня для тих осіб, які будуть рекомендовані на місця за державним замовленням. Вони повинні виконати вимоги до зарахування, надати оригіналі документів до приймальної комісії. Зарахування цієї категорії вступників буде відбуватись 5 серпня. Зарахування, рекомендація на місця за кошти фізичних та юридичних осіб буде оприлюднена 5 серпня. Зарахування цієї категорії вступників буде відбуватись 11 серпня. Тепер, мабуть, саме головне, що цікавить у цьому році наших майбутніх вступників – це предмети, за якими буде проводитися конкурсний відбір. В цьому році дещо умовами прийому були змінені конкурсні предмети. І хочу зазначити, що на всі спеціальності, за якими ми оголошуємо набір – медицина, стоматологія, фармація – предмети однакові, але бал по цим предметам різний. Хочу звернути вашу увагу на наступне. На спеціальність медицина і на спеціальність стоматологія першим обов'язковим предметом є українська мова. Хочу зазначити, якщо абітурієнти принесуть сертифікати з української мови і літератури, він теж буде зарахований. Другий предмет на ваш вибір, на вибір абітурієнта – це або хімія, або математика. За даними спеціальностями, для того, щоб ви були допущені до участі в конкурсі, мінімальний конкурсний бал з цього предмету повинен становити не менше 150. І третій предмет на ваш вибір із двох – це або біологія, або фізика. Також мінімальний конкурсний бал з цього предмету, бал з цього предмету, з яким ви будете допущені до участі у конкурсі, повинен становити не менше 150. Так, є деякий виняток, ви бачите це на слайді. Це коли, звертаю вашу увагу на слово, остаточний конкурсний бал буде більше 175. Да, дійсно, за цієї умови допускається дещо зменшення мінімального балу по другому або третьому предмету. Що стосується спеціальності фармація, то предмети ті ж. Перший – українська мова, другий – на вибір –
хімія або математика, третій на вибір біологія або фізика, з балами в 100, але остаточний конкурсний бал повинен бути не менше 130. Тільки за цією умовою ви будете допущені до участі у конкурсі. Яким же чином формується загальний конкурсний бал і, саме головне, остаточний конкурсний бал? Подивіться, будь ласка, наступний слайд. На наступному слайді вам показано формування загального конкурсного балу. Загальний конкурсний бал формується наступним чином. Бали по відповідним предметам зовнішнього незалежного тестування помножуються на відповідні коефіцієнти, встановлені правилами прийому. Для першого предмету, тобто для української мови, цей коефіцієнт становить 0,35. Другий предмет, який ви виберете на вибір або хімія, або математика, буде помножений на 0,2. І третій предмет, який ви виберете, це або біологія, або фізика, буде помножений на 0,4. Плюс потім додається середній бал про повну загальну середню освіту, помножений на відповідний коефіцієнт, який становить 5%. І К5 – це коефіцієнт так званого мотиваційного листа. В цьому році цей коефіцієнт складає 0 балів. В цьому році мотиваційний лист, скажімо так, не зараховується при формуванні загального конкурсного балу. Після того, як буде виведений загальний конкурсний бал, він буде балансуватись на остаточний конкурсний бал. Балансується він шляхом помноження на регіональний, галузевий, сільський або першочерговий коефіцієнти. Для нашого регіону умовами прийому встановлено регіональний коефіцієнт 1,2, галузевий коефіцієнт 1, сільський коефіцієнт застосовується тільки для тих осіб, які зареєстровані саме в селах, не в селищах, не в селищах міського типу, а саме в селах, не менше 2 років до дня завершення подання заяв при вступі на спеціальність, і які здобували повну загальну середню освіту у цих закладах, розміщених в цих населених пунктах. Тільки за цих умов застосовується сам коефіцієнт, сільський коефіцієнт. В інших випадках цей коефіцієнт дорівнює 1. Першочерговий коефіцієнт використовується для осіб, які заключають відповідні договори і проходять конкурси на так зване і отримують так зване цільове направлення, заключаючи відповідні договори на 3-річний строк відпрацювання в відповідних лікарнях. Хочу зазначити, що в минулих роках не було першочергового коефіцієнту, він якось не застосовувався. Ну, подивимось у цьому році, як буде відбуватися. Таким чином буде сформований остаточний конкурсний бал. І от, уже виходячи з остаточного конкурсного балу, ми можемо говорити про оті 175 балів, або 130 балів на спеціальність фармація. Що стосується вступу на другий курс, в цьому році, порівняно з минулим роком, є значні зміни. Хочу зазначити, що при вступі на базі молодшого спеціаліста на другий курс, і звертаю вашу увагу на те, що на другому курсі міністерство не виділяє місць за державним замовленням, і це не передбачено умовами прийому в медичних вузах. Так ось, на другий курс ми будемо, і приймальна комісія буде приймати наступні сертифікати з наступних предметів. Перший предмет обов'язково – це українська мова, сертифікат ЗНО. Другий сертифікат –
приймається з будь-якого предмету на ваш вибір, з якого проводиться зовнішнє незалежне оцінювання в 2022 році. Ви вибираєте будь-який предмет з 7-8 предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Мінімальний бал, з яким ви допускаєтесь до участі в конкурсі, становить 100. І третій, оце, мабуть, саме основне, на що я хочу звернути вашу увагу, те, чого не було в минулих роках. Це ми приймаємо сертифікат Крока М, який ви здаєте в медичних коледжах чи в медичних училищах. Якщо у вас є в наявності цей сертифікат Крок М, то він зараховується замість фахового вступного випробування, яке проводилось при вступі на відповідні спеціальності. Якщо у вас немає цього сертифікату Кроку М, то ви будете за наявності сертифікату з двох вищесказаних предметів, ви будете проходити фахове вступне випробування в нашому університеті. На спеціальність медицина і стоматологія – це фахове вступне випробування з медичної хімії та медичної біології. На спеціальність фармація на основі диплому молодшого спеціаліста за спеціальністю 223 медсестринство – це теж фахове вступне випробування медична хімія та медична біологія. А ось на базі диплому молодшого спеціаліста за спеціальністю 226 фармація, промислова фармація, такі абітурієнти за відсутності сертифікату Кроку М будуть здавати фахове вступне випробування фармацевтична хімія та фармакогнозія. Тепер, що стосується місць за державним замовленням. Хочу сказати, що 12 січня нашим університетом, відповідно до наказу МОЗ України, було надано місця за державним замовленням на спеціальність медицина та стоматологія. І міністерство виділило для нашого університету на спеціальність медицина 300 місць і на спеціальність стоматологія 5 місць. Минулого року було 2 місця на стоматологію, в цьому році виділено 5 місць. Хочу зазначити, що крім загального конкурсу між цими місцями, ці місця розподіляються між так званою квотою 1 та квотою 2. Вступники, які можуть вступати за квотою 1, я зараз вам їх перерахую. Квота 2 – це квота для мешканців окупованих територій. Крім цього, хочу зазначити, що на спеціальність медицина виділено 300 місць, із яких 15 місць, тобто 5%, виділено на квоту 1, і 30 місць, тобто 10%, 15% виділено на квоту 2. 30 місць, 10% виділено на квоту 2. На спеціальність стоматологія виділено одне місце за квотою 1 і одне місце за квотою 2. Три місця передаються в загальний конкурс. Якщо на виділені за квотами місця не буде бажаючих, ці місця будуть передаватися в загальний конкурс. А тепер основні моменти чи основні особливості вступу в 2022 році. Початок прийому заяв документів як заденну, так і заочну форму навчання, я вже сказав, розпочинається 14 липня, закінчується 18 годині 22 липня. Заяви подаються тільки в електронній формі. В цьому році приймаються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 2019-2022 років за 4 роки в будь-якій комбінації, в будь-якій. Можете взяти предмет з 19-го року, другий предмет з 20-го, третій предмет з 22-го року. В цьому році лімітована кількість
подання заяв як на бюджетну, так і на контрактну форму навчання. На вступники можуть подавати до 5 заяв на місця державного замовлення, а на місця за кошти фізичних і юридичних осіб кількість заяв обмежується до 20. Тобто максимум до 20 заяв ви можете отримати. Можете подати на спеціальності, різноманітні спеціальності за кошти фізичних та юридичних осіб. Ну і останнє, на що я хотів би звернути вашу увагу, це вступ на базі молодшого спеціаліста чи молодшого бакалавра. Дійсно, в цьому році приймаються замість фахового вступного випробування, приймається сертифікат кроку М за його наявності. Якщо він відсутній, такі абітурієнти, надаючи до приймальної комісії сертифікат з української мови, раз, сертифікат з будь-якого іншого предмету, з якого проводиться в 2022 році зовнішнє незалежне тестування, 2, здають в університеті фахове вступне випробування. Хочу зазначити, що розклад та консультації, що стосується проведення дат фахового вступного випробування, буде оприлюднено на сайті нашого університету відповідно до умов прийому та правил прийому та положення про приймальну комісію. Все це буде оприлюднено на сайті університету. Також в 2022 році приймаються сертифікати ЗНО 19-22 років для вступників, які вступають на базі молодшого спеціаліста. Тепер, що стосується категорії осіб, які мають право на зарахування за квотою 1. Це основні чотири категорії. Перша категорія – це особи, визнані постраждалими учасниками Революції Гідності, учасниками бойових дій, відповідно до законодавства. Друга категорія – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Тут хочу передбачити ваші запитання і сказати, що ця категорія осіб зараховується тільки за умови надання сертифікатів з відповідними балами, передбаченими умовами прийому. Тільки в цьому випадку такі діти допускаються до участі у конкурсі і рекомендуються та потім зараховуються за квотою 1. Третя категорія – це особи, яким за рішенням регламентної комісії при Центрі оцінювання якості освіти відмовлено в реєстрації для участі в ЗНО. І четверта категорія осіб – це особи, які в 2022 році не брали участь в основній чи додатковій сесії зовнішнього незалежного оцінювання і які підпадають під перелік захворювань чи патологічних станів, які регламентуються спільним наказом МОН МОЗ України від 29 серпня 2016 року за номером 1027/900. Ці чотири категорії осіб мають право на зарахування за квотою 1. Ну і на останнє зараз Я відповім на ті запитання, які надійшли на офіційну сторінку Facebook. У мене є цей перелік запитань. Ну і також відповім на запитання, які ви надіслали на цей момент, на момент нашої зустрічі. Але перед цим я хочу зазначити, що вся детальна інформація, оперативна інформація оприлюднюється на офіційному сайті Одеського національного медичного університету. Він зазначений у вас на слайді. Крім цього, я хочу зараз надати слово проректору з... перспективного розвитку, вибачте, да, доктору економічних наук Борщ Вікторії Ігорівні, яка ознайомить вас з анонсами тих подій, які плануються, да, відбутись в нашому університеті. Будь ласка.
Шановні абітурієнти та їх батьки, ми будемо раді вас бачити на наших заходах, які відбудуться цього лютого та наприкінці березня 2022 року. По-перше, ми би хотіли, щоб ви понурилися у наше студентське життя, у нашу медичну спільноту та побули часткою нашого університету. А отже, у лютому з 2 по 8 лютого в нас буде знову відбуватися екскурсії по основним локаціям нашого університету. Це і кафедра симуляційних медичних технологій, де ваші діти зможуть попробувати себе лікарем, і університетські клініки тощо. А також у березні ми вас будемо раді бачити на весняній школі «Юний медик», форми для реєстрації на наші заходи ми розмістимо на сторінці у Фейсбуку та на нашому сайті ОНМЕДУ. Також, отож, ми раді будемо бачити вас на наших заходах. Дякую за увагу. Дякуємо вам щиро, Вікторія Ігорівна. Ну, а тепер дозвольте мені відповісти на запитання, які надійшли від наших майбутніх вступників. Хочу зазначити, що деякі запитання, вони повторюються, тому, ну, і я думаю, що на більшість запитань в своїй презентації я дав відповіді, але деякі запитання, ну, всі запитання, які надійшли, я зачитаю. Цікавиться студентка Житомирського медичного інституту, яка закінчує цей інститут за спеціальністю 223 медсестринства. Чи можете, будь ласка, розповісти, чи після закінчення інституту мені треба здавати ЗНО знову, яке я здавала в 2019 році, або потрібно у вас в закладі здавати вступні іспити? Для Анастасії хочу відповісти. Якщо Анастасія має диплом, звертаю вашу увагу, не бакалавра, а молодшого бакалавра чи молодшого спеціаліста за спеціальністю 223 медсестринства, вона може надати до приймальної комісії нашого університету сертифікати 2019 року з української мови будь-якого іншого предмету. І якщо у Анастасії є сертифікат КРОКУЕМ, вона теж його може надати і вступити до нашого університету на другий курс медицини або фармації. Крім цього, хочу зазначити, що я вже говорив, що нема у нас місць за державним замовленням на другому курсі. Якщо Анастасія бажає на місця державного замовлення, тому вона потрібно відповідно дати 3 сертифікати з відповідними балами, зазначеними в нашому слайді, і вступати до нашого університету на перший курс. Тоді вона має право приймати участь за відповідних умов, які зазначені в правилах і умовах прийому, на місця за державним замовленням. Читаю мовою оригіналів. Які ЗНО необхідно здавати при поступленні на медицину, стоматологію в 2022 году? Я сподіваюся, що я відповів на це запитання. Був слайд. Перший – українська мова, другий – на ваш вибір – це хімія або біологія. Хімія або математика. І третій предмет – біологія або фізика. Так, я хочу навчатись у вашому закладі, що мені в мене є середня медична освіта та досвід роботи на станції швидкої допомоги. Що мені потрібно для вступу до вашого університету? Потрібно здати ЗНО з української мови та будь-якого іншого предмету на ваш вибір. Якщо є у вас сертифікат КРОКУЕМ, надати сертифікат КРОКУЕМ. Якщо ні, прийти до приймальної комісії, принести сертифікати з 2 предметів та пройти іспит, фахове вступне випробування в нашому університеті у відповідні сроки, які будуть зазначені за розкладом. Мовою оригіналу.
Меня зовут Тамара, 39 лет, хотела у вас получить образование лечебное дело. Проживаю в Украине, подскажите, какую информацию я должна иметь? У меня есть среднее образование и заочное высшее по другим специальностям. И я хотела бы узнать, какие документы мне нужно. Шановна Тамара, якщо у вас нема середньої медичної освіти, тобто нема фаху молодшого спеціалісту, ви повинні записатися на зовнішнє незалежне оцінювання з відповідних предметів, які зазначені в правилах прийому. Хочу зазначити, що запис на основну сесію буде відбуватися з 1 лютого по 9 березня. З 2 лютого по 9 березня. Ці строки ви повинні звернутися до регіональних центрів, де ви мешкаєте, регіональних центрів оцінювання якості освіти і провести запис на зовнішнє незалежне оцінювання. Добре скласти та надати нам відповідні сертифікати ЗНО. Так, питання з приводу вступу. Чи можна обрати для вступу такі предмети серед запропонованих? Українська мова, математика, хімія, а біологію і фізику не обирати? Ні, на жаль, в цьому році це зробити не можна. Другий предмет обов'язковий на вибір із двох, або математика, або хімія. І третій предмет обов'язковий на вибір із двох, або біологія, або фізика. Так, для вступу потрібно здавати ЗНО з історії за 7-11 клас, чи можна тільки за 10-11 клас. В правилах прийому на вступу на медичні спеціальності в галузь знань 22 охорона здоров'я історія не зазначена як предмет. Тому відповідні предмети зазначені в правилах прийому, і ви їх бачили на наших слайдах. Доброго дня, дорогі друзі! Проживаю в Криму. Мені 18 років. Хочу навчатися на батьківщину, хочу навчатися в нашому університеті на спеціальності стоматологія. Моя дівчина із Росії і також дуже хоче в Україну. Як нам двом повернутися додому? Шановний абітурієнту, ми дуже раді бачити вас у себе. Якщо вам 18 років, я так розумію, ви закінчили школу і маєте громадянство України, і закінчили школу після 20 лютого 2014 року, ви повинні будете звернутися до нашого освітнього центру. Керівник освітнього центру – це декан фармацевтичного факультету Володимир Юрійович Анісімов. Він є керівником освітнього центру «Крим, Україна та Донбас, Україна». Більш детально він вам розповість. Центр починає працювати з 7 червня до 24 вересня. От, будь ласка, 7 червня ви зверніться в цей центр, ми вам допоможемо, надамо повністю всю інформацію, допоможемо через освітній центр вступити до нашого навчального закладу. Що стосується дівчини, потрібно знати, вона громадянин України чи ні, коли закінчила. Зверніться, будь ласка, разом з дівчиною до освітнього центру, ми вам допоможемо. Крім цього, я хочу зазначити, що при приймальній комісії нашого університету буде працювати консультативний центр, консультативний стіл, де ми надаємо усім бажаючим допомогу, як в зареєструванні електронних кабінетів, так і допомогу і інформацію в поданні документів. Причому не тільки до нашого вузу, до інших вузів України. Будь ласка, звертайтесь, ми з задоволенням вам допоможемо. Мовою оригіналу. Добрий день. Скільки стоїть заочне обучення? Хочу зазначити, що вартість навчання у цьому році буде оприлюднена відповідно до законодавства не пізніше травня місяця для вітчизняних студентів. Можу сказати, що на заочну форму навчання, це спеціальність фармація, промислова фармація, перший рік навчання становив 16 600 гривень. За рік. Тут є питання щодо оплати. Я сподіваюся, що це питання передам
нашим деканам. Декани більш детально знають цю інформацію. Я сподіваюся, зараз вони дадуть відповідь на таке запитання. Добрий день. Подскажите, пожалуйста, какие нужны документы, если абитуриенту 38 лет? Все те же документы, которые потрібно абитуриенту 16-17 років. Ніякого. Викремлення щодо віку у нас немає. Будь-яким віком, за наявності сертифікатів, за наявності умов, будь ласка, вступайте до нашого університету. Які умови вступу по ЗНО на бюджет? Ті ж самі умови, які і на контракт. У нас однакові умови вступу. Спочатку ви приймаєте участь на місця за кошти державного замовлення. Якщо ви не будете рекомендовані, ви автоматично будете приймати участь на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Чи можу я здобути професію медичного психолога в цьому університеті? На жаль, у нас спеціальність медична психологія не ліцензована, вона ліцензована в декількох вузах України. Звертаю вашу увагу, не загальна психологія, не психологія 053, мова йде про медичну психологію. Спеціальності, такої спеціальності у нас немає, які спеціальності є, я вам навів на слайдах. Подскажіть, пожалуйста, по 22-му році на спеціальність 222 медицина, математика профільного уровня или уровня стандарта нужна? Я розумію, дуже багато таких запитань надходить від випускників цього року, такі ж запитання надходили від випускників минулого року. Коли ви проходите запис на зовнішнє незалежне оцінювання якості освіти в школах, вам надається вибір запису на математику для ДПА і друге запис для вступу в ВНЗ. Ви вибираєте ту математику чи ставите там галочку, де написано потребую здачу для вступу в ВНЗ. Ну, я так розумію, в вашому запитанні це профільний уровень. Хоча, наскільки я знаю, такого поняття не існує. Є поняття проходження по державній підсумковій атестації, там 28 завдань, і, якщо я не помиляюсь, 32 завдання для здання математики для вступу в вищі навчальні заклади України. Ви відмічаєте для вступу в вищі навчальні заклади України. Мова оригіналу. Здравствуйте, в 22-му році году собираюсь поступати в ваш університет. Які нужно подавати документи на заочну форму обучення на спеціальність фармації на основі диплома младшого спеціаліста? Якщо у вас скільки буде стоїти обучення, я вже вам сказав. Якщо це стосується денної форми навчання, то минулого року перший рік навчання 32 тисячі гривень. За рік навчання. І ви будете розміщати примірні тести, що будуть на екзамені. Так, для вступу на другий курс ви повинні мати диплом молодшого спеціаліста за відповідною спеціальністю. Я навів в своїй презентації ці спеціальності. Так, відповідно до умов прийому та правил прийому положення про приймальну комісію до березня місяця, до 1 березня, а саме відповідно до положення за 3 місяці до початку вступу, нашим університетом будуть розміщені програми вступних випробувань на відповідні спеціальності з зазначенням критерії оцінювання та прикладу того тестового завдання, яке буде у вас на фаховому вступному випробуванні з критеріями оцінювання. Так що це все буде оприлюднено
на сайті нашого університету в розділі «Абітурієнту», в розділі «Програми вступних випробувань» до березня місяця. Так, оригінал, мова оригіналу. Хотіла би, з какого числа можна подавати документи. Етапи вступної кампанії я вам перерахував. І якщо за більш детальну інформацію, у нас в правилах прийому, які оприлюднені вчасно на сайті університету, ви можете ще раз подивитися. Щодо розкладу, я теж сказав, розкладу про проведення фахових вступних випробувань. Здравствуйте, можна, пожалуйста, узнати про поступлення після окончання медицинського коледжу. Ну, я сподіваюся, що вичерпну інформацію щодо вступу на базі молодшого спеціаліста. Я надав в своїй презентації. Зараз, так, я хочу надати слово... Ще питання щодо вступу, я відповім, а потім я надав, якщо можна, надати слово декану медичного факультету Слані Георгіївні, професору Котюжинській, яка відповість на питання стосовно вартості та оплати, які по порядку оплати за навчання. Так? Зараз питання так. Так, якщо ви почитаєте правила прийому, такі пільги дійсно існують. В чому заключаються такі пільги? Такі пільги на державне замовлення, так, зрозуміло, це все стосується державного замовлення. Такі пільги стосуються дійсно цих двох категорій осіб. Вони мають право, якщо вони були не рекомендовані до зарахування на місця державного замовлення, а були рекомендовані на місця за контрактом і зараховані на місця за контрактом, вони мають право на переведення на місць, за наявності вільних місць державного замовлення на ці місця державного замовлення. Але за умови, якщо їх загальний конкурсний, тобто остаточний конкурсний бал буде відрізнятись не менше, ніж на 15 від останнього, від мінімального балу, який був рекомендований на місця державного замовлення. Тобто від того мінімального балу в списку рекомендованих до зарахування на бюджет. Так, там багато категорій, крім діти-інваліди або інваліди, діти-інваліди віком до 18 років або діти-інваліди першої та другої груп, яким не протипоказано, звертаю вашу увагу, навчання в університеті. Діти шахтарів, стаж роботи батьків яких перевищує 15 років. Потрібні сертифікати ЗНО з української мови та будь-якого іншого предмету на ваш вибір. Можуть прийматися, ще раз наголошую, можуть приймати сертифікати в будь-яких комбінаціях, починаючи з 19-го, 19-го, 20-го, 21-го, 22-го рік. Так. Якщо він є громадянином України і в рік вступу він закінчує за кордоном школу, є громадянином України, він має право на вступ до нашого вузу на місця за державним замовленням лише за сертифікатами ЗНО, або він може проходити іспити в нашому вузі, але буде зарахований тільки, рекомендований та зарахований при успішній здачі тільки на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Якщо громадянин України
І якщо у нього за кордони, він проходить процедуру, як вона це? Визнання. Процедуру визнання протягом, ну, це питання я адресую вже деканам, вони більш свідомі в цьому питанні. На деякі питання, що стосуються порядку оплати, та в даному питанні я надаю слово декану медичного факультету номер 1, медичного факультету номер 1, професору Котюжинській Світлані Георгіївні. Будь ласка, Світлана. Доброго дня, шановні майбутні наші студенти і їх батьки. Стосовно оплати, оплата може бути здійснена за контрактом, бо повна сума за рік навчання, половина суми, тобі ж навчання за семестр, а також є можливість сплачувати контракт щомісячно. Але я хочу зауважити вас, що якщо є законом України прийнято таке положення, якщо ви сплачуєте контракт не своєчасно, там нараховується пеня. Це по-перше. І по-друге, студент є студентом першого курсу, якщо він пройшов всі випробування, це стосовно контрактної форми навчання, але повинен обов'язково до першого вересня сплатити контракт. У нас були такі випадки, на жаль, що студент до моменту освітніх послуг. На жаль, у нас були випадки, коли студенти успішно, ну, майбутні абітурієнти, майбутні студенти успішно складали випробування, але ну, проходили всі ці етапи, ЗНО складали, і балів було достатньо, але контракт був не сплачений, і вони втрачували своє місце бути студентом. Це я звертаю увагу, по-перше, всього за батьків, для батьків. І хочу наголосити, що контракт відповідно до сплати складається дають батьки, тобто не студент, бо вони є неповнолітніми, да, а це повністю вся пріоритет підпадає для батьків. Це по-перше. Ще які там питання було для... Ну, квоту один... Значить, відповідно до закону про вищу освіту, якщо ви закінчили середній заклад не на території України, ви повинні через Міністерство освіти України його визнати. Ця процедура триває порядка 2 місяців, тому ми наголошуємо на те, що при подачі своїх документів електронних ви повинні, ну, будемо казати, паралельно надати ці всі свої документи і в МОН, для того, щоб під час зарахування у вас вже вони були легітимні. Так, місця ми повністю забезпечуємо місцями всіх, хто бажає проживати у гуртожитках. Всі іногородні студенти розміщуються в нашому студентському містечку. У вас не читали правила прийому, це зазначено. Ну, на 100% забезпечення. Місцями. І хочу зазначити, доповнити Світлану Георгіївну, що оплата контракта відбувається тільки після наказу про зарахування. Тільки тоді. Більше немає? Так, все. Я сподіваюся, вам, дорогі друзі, сподобалось наша онлайн-зустріч. На жаль, вона онлайн. Хотілося б офлайн, але я сподіваюся, у нас буде така можливість з вами зустрітись. Були анонсовані цілий перелік подій, ознайомлення з новітніми технологіями, які використовуються в нашому університеті. Я думаю, що ви ще прийдете до нас, подивитесь і з задоволенням будете вступати до нашого університету. Я хочу побажати вам натхнення, сил, по-перше, здоров'я, натхнення, сил в вашому нелегкому виборі. Ну і саме головна задача, яка перед вами на сьогоднішній день стоїть, це успішно здати відповідні предмети ЗНО і набрати максимально великі бали.
До зустрічі. Ми дуже раді будемо вас вітати в нашій дружній сім'ї. До побачення.